розширити свої знання з мінералів та дізнатись, який камінь-талісман вам підходить, можна на виставці в обласному краєзнавчому музеї. Там відкрилась виставка «Талісман щастя». Експонати бачила і наша знімальна група. Виставковий зал, де розташувалася експозиція, можна порівняти з Мідною горою з відомої казки. Понад 500 мінералів та виробів з них розмістили у вітринах. Багатьом екземплярам – до 150 років. Це основа колекції засновника музею Еммануїла Францева. Тепер їх вперше дістали зі сховищ і показали миколаївцям. Ви побачите дійсно унікальне. Вперше ми їх показуємо. Тобто я тільки їх бачила в фондах музею. Прямо кабошончики готові. І топази, і адуляри, і гранати. От бачили ви в таких? Потім знімете в цих коробочках. Да? Це дійсно готові вже. Тобто скільки це стоїть, коли ребята спрашують діти, а скільки це стоїть? Дійсно ціни їм немає. Багато екземплярів – справжня рідкість, як наукова, так і ювелірна. Тут показані камені і в природному вигляді вже оброблені. Нефритові скульптури та вироби з оніксу – останній не рідкість у наших будинках. Вважається каменем здоров'я. Привертає увагу вітрина з агатами. Як один камінь може бути таким різним? До речі, саме за це його так полюбляють ювеліри. Смотриш, пнув би ногою би камушек, розрізав. А там целая картина или еще что-нибудь. Ну, настолько интересные внутри камни. И уже я даже настолько уже к ним уже, ну, как сказать, уже научился на них смотреть. Даже сквозь рубашку камня я вижу, что там внутри. Ювелірні прикраси Олександра Кошміли також представлені на виставці. Не можна пройти повз і його булави з нефритом. Кожен відвідувач може знайти тут щось для себе. Когось камені цікавлять саме як талісмани, а когось як мінерал для власної творчості. Антоніна Бурдіна теж майстер, працює з перламутром. Його також відносять до мінералів. Я люблю перламутри, раковини і роблю з них теж украшення. Дуже близький камінь перламутром. Я роблю панно, такі ж цвіти. І виставка в 96-му році була, вона називалась «Морська рапсодія». Були колекціонери, які представляли раковини. А пересічним миколаївцям варто відвідати експозицію з двох причин. Жінкам, аби придивитись для себе щось цікаве, а чоловікам, аби знати, що цікавить їхню другу половинку. Виставка працюватиме протягом усього літа. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.